Понад 500 ударів завдали окупанти по прифронтових територіях на Запоріжжі. Щодня під обстрілами перебуває Оріхів. По житлових будинках та інфраструктурі росіяни цілять з усього наявного озброєння. Напередодні ворог бив артилерією та скидав авіабомби. Як живе прифронтове місто зараз? Репортаж Інни Гогой. У прифронтовому Оріхові вже немає жодної вцілілої вулиці. 95% будинків побиті ворожими снарядами. Деякі будівлі перетворилися на копу, каміння чи згарище. Від інших залишився лише каркас. Окупанти гатять по місту цілодобово. Коли як? Коли вночі дуже, а коли тихо, днем працюють крепко. Люди кажуть, від ворожої канонади ночами не можуть втулити очей. Від обстрілів ховаються у підвалах чи укриттях. Втім, попри небезпеку, містяни і досі відмовляються залишати Оріхів. Спілкуємося з людьми, люди говорять, що нам нема куди їхати. Щоб підтримати місцевих жителів, рятувальники привозять у місто воду та продукти. Ось доставили черговий гуманітарний вантаж. Це був хліб, також і мівіна, гарячі продукти були. Люди в цьому потребують. В місті Оріхові, бо без продуктів харчування, без також питної води, це неможливо навіть прожити, бо магазини не працюють, нічого тут не працює. Привезли надзвичайники і корми для тварин. Собака, це суха каша. Собака. Да, це для собака. Корм для своїх чотирилапих отримала й пані Любов. Вона опікується 15 собаками та 4 десятками котів. Багатьох з цих пухнастиків люди залишили, коли виїжджали з міста. Всі виїхали, буквально всі виїхали. І залишили, було 50 кішок. Ну, слава Господу Богу, у нас приїжджали волонтери, позабирали хвореньких. Ну, є такі приходящі. Приїжджають, поїли десь, те саме. Ну, всіх їм кормимо. Жити у місті під постійними обстрілами та без жодних комунікацій важко, розповідають оріхівці. Втім, попри усі складнощі, люди тримаються та намагаються допомагати один одному. Кажуть, за 2 роки ворог перетворив їхнє місто майже на руїни, але так і не зламав його духу. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».